Зачекай, не перемотуй, будь ласка. Один чоловік кожного дня ходив своєю дружиною за руку. Прогулював, гуляв, відпочивав, проводив з нею час. Але вона часто поверталася назад і виглядала, що вона є хворою, не цілком здоровою. Його друзі почали йому говорити: «Хіба ти не бачиш, що твоя дружина зараз є хвора? Вона навіть не знає, хто ти є, вона навіть і інколи забуває, як її звати. Чому ти та ходиш з нею? Чи не краще її залишити?» Чоловік відповів: «Хоч вона не знає, хто я є, але я знаю, ким для мене вона є. І любов не заключається тільки в емоціях, а любов заключається у підтримці, у добрих вчинках, у прийнятті один одного. І це моя дружина, і я її люблю». Друзі, бережімо своїх рідних і просимо Господа, щоб навчив нас любити правдивою любов'ю, не на емоційному рівні, а на вчинках. Пошир це відео своїм друзям, підпишись на канал. З Богом!